Таких кіотів отець Юрій змайстрував вже не один десяток. Усі вони унікальні, каже священник. Спільне те, що кожен схожий на якусь закарпатську дерев'яну церкву. Ось ця, приміром, нагадує місцевий храм у Великому Бичкові, де й служить отець Юрій. У нас робиться каркас, а потім вже все зроблено, потім покривається лаком. Найбільш кропітка робота над створенням даху. Отець Юрій його робить, як годиться, з гонту. Лише набагато меншого розміру. Усі деталі для майбутнього міні-храму також виготовляє самостійно. Розколюю на такі маленькі, а потім всього беру собі, виколюю такі приблизно на ширину того. Роблю так на око. Котра добра, то ту лишаю, котра туста дуже ту. Перекладаю чи розколюю, котра є перетоненька. Ту викидую. Допомагають священнику двоє його синів. Залюбки вирізають, майструють та випалюють на дереві. Така кімната зроблена, як під гуцульську церкву. Така чотирикутна. Досвід будівництва храмів у отця Юрія чималий, адже вже кілька дерев'яних церков на Рахівщині побудував разом з громадою. А от міні-роботи священника вже відомі далеко за межами області та навіть країни. Мої роботи вже є за кордоном. Але, знаєте, люди цікавляться, знаєте, мені то й приємно, знаєте, коли дивився фотографії та дивився, що ага, це є моя робота. Окрім майстрування, займається отець Юрій шиттям та вишиванням. Першими в його колекції гуцульського одягу з'явились сердаки. Дивився, як він пошитий, який покрой. З цим дуже довго сидів, доки я з покроєм розібрав, і той покрой я переніс на папір, а далі купив тканину і тканину постелив, поклав папір, обвів. І потім вернув, так я собі перший скроїв сардак. Згодом на вішалках почали з'являтися нові і нові гуцульські одежини. Одного разу в мене не було тканини, не міг купити чорну тканину, я купив сіру. І взяв сіру і пошив. Бо я собі захотів, знаєте, щоб церковна коляда ходила в сардаках колядувати. Не було, так як не було чорної тканини, я купив сіру. Сіра була дешева, я купив її. А потім надумався, видивився в інтернеті, що червоні сардаки є. Яким візерунком їх оздобити, також вигадує самостійно. Головне, щоб вони були в гуцульському стилі. Для цього потрібні лише три кольори – червоний, жовтий та зелений. Пошив сардаки для своєї дружини з особливим візерунком. Згодом почав шити і лайбики. Є такий узор, це теж гуцульський узор. Я його не знав шити. Я його хотів давно навчитися, але ніхто не знав показати мені. Я дивився на такому старому лайблику. Я не міг себе подивити там на підкладку, відорватися, як він шити. Я пробував, воно мені все не вдавало. А тоді, знаєте, прийшла думка і попробував. І воно мені вийшов узор. І я собі до Пасхи, я собі вийшов ще один, я собі вийшов такий лайблик. Хизується отець Юрій ще одним предметом гуцульського одягу, який також зробив самостійно. На питання, звідки любов до шиття, каже, в дитинстві був дуже допитливий і брався за будь-яку роботу. У моїй бабі була машинка, коли її вдома не було. Я все старався залізти до машинки і щось пошити, якщо там стояла нитка. Для церкви, у якій служить, вишив своїми руками і плащаницю. Це шилося один бік. Отець Юрій каже, його захоплення підтримують його сини та, звичайно, дружина. Я завжди підтримую щодо того, що, коли починає робити щодо того. Десь коли щось не виходить, я скажу, що виходить. Ось так, за словами отця Юрія, з Божим благословенням та підтримкою і працює собі у задоволення та іншим на благо.